8 жовтня 2020 року одеський міський голова Геннадій Труханов зустрівся з делегацією міста Момбаса Республіки Кенія. В одеській мерії наразі ведуть перемовини з кенійським містом про подальші партнерські відносини. Місто Момбаса – економічна столиця і головний порт Кенії, а також центр міжнародного туризму. Рішення про партнерство було прийнято ще минулого року на сесії міської ради. Кенійська делегація проведе в Одесі декілька днів, ознайомиться з містом, окрім того, за планом – обмін досвідом в туризмі, а також обговорення питань, що передають підписанню відповідного договору. В одеській мерії за участю делегації з Момбаси відбулась презентація туристичного потенціалу міст, на яку були запрошені представники туристичних компаній Одеси. We are also the gateway to Kenya or to Africa as well, because we have one of the biggest ports in East Africa. З вас, хто вже були у Момбасі, ви знаєте, що це теж це острів, це місто, яке стоїть на воді, і це дуже порівнює Момбасу із Одесою. Це теж можемо сказати, що це морські ворота не тільки до Кенії, але й до Африки. За словами пані Джамілі Хасан, Момбаса, як і Одеса, інтернаціональне місто, де вживаються різні культури та традиції. Тому партнерські відносини для наших міст принесуть лише позитивні результати. Для підписання договору про партнерство в Кенії запрошений одеський міський голова Геннадій Труханов.